Вітаємо вас, шановне товариство. Точка росту в ефірі телеканалу АТВ – науково-популярна передача про проблеми сталого розвитку Сумської області. В студії я, ведучий, доцент Сумського державного університету, голова правління громадської організації Фонд регіональних досліджень Олег Туляков. Шановні добродії, напевно, ви помітили, що так або інакше тематика нашої громадської організації і тематика передачі «Точка росту», вона пов'язана з головною нашою місією – це сталий розвиток. Нагадаю, що сталий розвиток – це такий розвиток, який орієнтується на потреби наступних поколінь українців, тобто на потреби наших дітей та наших і онуків. Отже, тематика міграції молоді за кордон, виїзду, масового виїзду за кордон, звичайно, що вона присутня у кожному нашому слові, у кожному нашому судженні. Тож ми вітаємо, коли на небосхилі нашої громадського руху Сумської області з'являються нові громадські організації, які також ставлять аналогічну мету «Сталий розвиток Сумської області». Я сьогодні радий представити вам мого співрозмовника, представника громадської організації «Фонд розвитку Сумщини» Володимира Мельниченка. Доброго дня, Володимире. Здравствуйте. Пане Володимире, я знаю, що ви от нещодавно створилися, і от зараз вже ви проводите дуже цікавий захід, який присвячений ці проблеми міграції молоді. Розкажіть, будь ласка, нам про те, що це за захід, чому він присвячений. Ну, зараз ми проводимо круглий стол по поводу якраз іменно міграції молоді, яка приймає катастрофічні масштаби вже не тільки в масштабах області, в масштабах країни. Молодежь, не видя перспективы в нашей стране, она получает образование, заканчивает там 11 классов, получает высшее образование и уезжает за границу. Многие даже не хотят получать высшее образование в нашей стране, пытаются получить его за границей, чтобы там уже обосноваться и остаться там жить. Опять же таки, для государства это колоссальная потеря, потому что самая большая ценность для государства – это человек. Все, что работает в нашей стране, работают наши люди. Если человек уедет, он уже будет работать не на наше государство, а за границу. Опять же таки, если люди думают, что вот люди поехали, заработали там денег и приехали сюда, то это величайшая ошибка. Они рано или поздно соберутся и соберут свои семьи и уедут жить туда, там, где им хорошо действительно. И не будут возвращаться в нашу родную страну, щоб тут потратити ці гроші. Вони будуть жити там, де їм комфортно. Добре, ви знаєте, от я викладаю студентам-іноземцям в Сумському державному університеті. От один студент із Нігерії, він опублікував у Фейсбуці пост. Ну, його фото і написано: «Мій батько став джентльменом, а я стану доктором». Тобто там відчувається ось така осмислена мотивація здобути освіту, повернутися на батьківщину, де його чекають. Я неодноразово тут говорив, що ось такої мотивації у наших студентів не всіх я бачу. І тому те, що ви артикулюєте зараз цю проблематику, ми можемо тільки вітати. Я вам більше скажу. У нас тут у певний час взагалі була така підозра, що це тільки нам і потрібно. Ось ми скрізь про це говоримо. А решта, ну, хтось говорить, що це якийсь злий умисел, що ось так свідомо зробили, щоб був відток туди молоді. Ну, ми вважаємо, що якщо стояти на такі точки зору, то взагалі нема сенсу у громадській діяльності. Я вітаю, що ви цим зайнялися. Розкажіть ще про захід. Я бачу, що там дуже багато авторитетних людей відгукнулися. Да, ми пригласили представників влади із центра, который выдает паспорта, из центра центра безработицы, вот, ну, рассказывают, сколько получает паспорту, действительно, как бы в этом году уже на порядок больше, чем в предыдущем периоде, вот за такой же промежуток времени. Поэтому, ну, действительно, ситуация принимает катастрофическую проблему. Опять же, у нас нет культа, не культивируется как бы культ Родины, что у нас все говорят, что мы патриотичны, но человек, понимая, что ту заработную плату, которую сейчас может заплатить работодатель, ему недостаточно, ну, банально заплатить квартплату, и уже денег не будет. А бывает такое, что люди, ну, живут семьями складчину, чтобы заплатить существующие тарифы, которые сейчас, к сожалению, ну, существуют менее, что очень завышены. Вот вы знаете, Володимир, Володимире, ну, помагати там прапорами, щось повигукувати, сказати, що я патріот, а потім прийти додому і побачити суми нарахувань в платіжках, да?
От, потім подивитися на свою зарплату. А тут ще і дві такі новини про зміну порядку нарахування субсидій і ситуація на заводі Фрунзе. От це утворює такий негативний емоційний фон, який сприятливий для все ж таки прийняття рішення щодо виїзду за кордон. Що ви скажете з приводу у цих подій навколо Фрунзе і субсидій? Ну, проблема завода Фрунзе – это одна из самых актуальных проблем, потому что это завод, который не только градообразующий, это государствообразующий завод. Этот завод построил в свое время Уренгой, Помара, Ужгород, укомплектованный компрессорами именно изготовление нашего завода. Эта магистраль позволяет нашему государству зарабатывать 3 миллиарда долларов в год. И сейчас это предприятие стоит на коленях. И перспективы самые печальные. 5000 работников, которые сейчас числятся на предприятии, могут быть уволены в любой момент. После этого начинается вообще катастрофическая ситуация, просматривается. Люди останутся без работы, те, которые торгуют на рынках. Бюджет недополучит денег, естественно, бюджетники не получат зарплату, пенсионеры не получат пенсию. И экономика нашего региона рассыпется, как карточный домик. Ви знаєте, от я так з історичної точки зору аналізував історію тих держав, які опинилися у катастрофічному стані або після війни, або після революції. І ті держави, які стали після цього успішними, ну, скажімо так, вижили, да? Вони там мало займалися політикою, там вони розробляли економічні плани. Ось наша громадська організація, Фонд регіональних досліджень, вона має таку концепцію сталого розвитку, яку розробив Валерій Борзунов, постійний експерт нашої передачі. Тобто ми знаємо, що робити. Знову ж таки, це парадокс. Мало хто дійсно переймається цим, мало хто цікавиться, і мало хто взагалі задумується про зараз про безпосередній пріоритет саме економічного розвитку. От будь ласка, от завод Фрунзе, да? Люди, наскільки я розумію, зараз вийдуть із цими тарілками, да, відделочками демонструвати, що вони голодні. Це вже до краю правильно доведено. Що ще має відбутися, щоб ця проблематика необхідності саме розробки економічних програм сталого розвитку, орієнтовану на молодь, зараз почала дійсно займати належне місце і належну увагу у суспільстві. От як ви вважаєте, як ви дивитеся на це? Проблема заводу Фрунзе – це проблема собственників. Буде рішена ця проблема, буде рішена проблема заводу Фрунзе. Це перше. Второе – проблема молодежи. Молодежи нужно заниматься. И заниматься уже не когда она закончила институт и уже собралась с чемоданами ехать, а ей нужно заниматься с маленького возраста. То бишь, им нужно обеспечить сначала, чтобы они нормально занимались спортом. У нас сейчас практически отсутствуют секции, бесплатные секции, куда может родитель отвезти ребенка, чтобы он занимался, неважно каким спортом, конькобежным спортом, борьбой, дзюдо, опять же таки, просто каким-то туризмом. Вот. Который приведет и любовь к родине. А так у нас получается, что человек, он не понимает. Сейчас у нас человек мыслит, извиняюсь, оранжевым новым айфоном. И для него это основная цель жизни, к сожалению, у многих. Ну, розумієте, тут з приводу там, ви говорите, там, мислять там, новими технологіями, воно то правильно, ми теж вважаємо, що треба бути в тренді і знати, що буде завтра, можливо, і післязавтра, цьому ознака саме сталого розвитку. Я ось яке питання хочу вам задати. Ось дивіться, ставити зараз питання, прищеплювати любов до батьківщини з маличку, ну, ми зараз в приватній бесіді з вами дійшли до висновку, у нас не так багато часу. Да? Ще ось така катастрофічна міграція, хто тут залишиться? Тут навіть говорять, що і, може, свідомих виборців у цих виборчій кампанії, яка вже не залишиться. От, тому давайте все ж таки побачимо світло в кінці тунелю і давайте подумаємо, що, як можна покращити цю ситуацію. Ви сьогодні на круглому столі артикулювали проблематику, абсолютно правильно. Я і мої товариші підтримують цим обома руками. Що ще треба зробити ось тут і зараз? Стабілізація тарифів. Нам постоянно повышают тарифы, и сейчас обратно пугают повышением тарифов на газ на, по-моему, 60%. Естественно, как бы человек, понимая, что он не мог заплатить нормально тарифы в этом, от
отопительный сезон, то следующий отопительный сезон с такой зарплатой он однозначно не заплатит. Опять же таки, вы говорите, что проблема с субсидиями, которую сейчас отменяют там, за, по любым поводам, неважно. И человек понимает, что если он еще и не получит субсидию, то ему вообще не хватит денег для, для оплаты этих тарифов. И человек вынужден, вплоть до того, что люди квартиры продают и уезжают за границу. Ну, звичайно. Тут ще, що би ще хотілося артикулювати, тут дуже, дуже важливе питання. Зараз от мені приємно дивитися, що на вашому круглому столі і влада, і громадськість сидить, і авторитетні люди сидять. Тому що це общі проблеми. Влада і громадськість, вони відрізняються тим, що вони фактично как бы, люди наняті на нами для того, щоб обслуживати нормальну життєдіяльність нашого общества. Понимать, к чему может привести, скажем так, где-то промолчали, а это случилось. И пошла причинно-следственная связь, после чего просто общество, чтобы не получилось, то как в этом, каждый сам за себя и разбежались. Тут ми ще говоримо часто і в цій передачі про соціальну відповідальність власників, громади, бізнесу. Ось ви говорите, що проблеми заводу Фрунзе – це проблеми власників. А от давайте подумаємо, а чому це так вийшло, що за підприємство, яке будували наші сумчани, правильно? Так, от, точно. Ну, да, це було в планах Радянського Союзу, ви кажете, там, Уренгой, Помари, Ужгород. Ну, будували те наші батьки. Яким це чином зараз якісь декілька дядьок вирішують, що з ним буде? Чи не здається вам, що в суспільстві мають відбутися якісь якісні зміни, коли от тут і на місці буде право голосу громади, що робити з підприємством? Ну, так, да, є конфлікт собственників, але ніхто не вчитує мнення робочого класу. А воно має учитуватися. Опять же таки, Константин Григоришин, это один из владельцев этого предприятия, он владеет, насколько я слышал, документов я не видел, но я слышал, что он владеет Облэнерго, который постоянно пытается повысить нам тарифы. И, скажем так, в цивилизованных странах, как у нас же сейчас авторитет это США, для предприятий законодательно запрещено изменять стоимость электроэнергии. Вот как в СССР было 4 копейки десятилетиями. У них тоже есть какая-то, не скажу сколько, не буду врать. Но я знаю, что законодательно, это, как, это основная точка. Инфляция, как только повысила стоимость электроэнергии, подорожает все. И неважно, это подорожает электроэнергия только для юрлиц или, или там для частных, все равно косвенно через товары залазится всем. І виворачують кармани як простих людей, так і багатих. Ви знаєте, от поява на у нас такої громадської організації, як ваша, фонд розвиток Сумщини, це от передача у нас називається «Точка росту», і також і це «Точка росту». Тобто громадськість починає звертати увагу саме на це. Я тут не буду зараз у цій студії аналізувати, чим у нас громадськість у Сумському регіоні займається. Я тільки скажу так м'яко, що питаннями економічного, сталого економічного регіонального розвитку займаються недостатньо. От ми і запрошуємо вас до активної співпраці у цьому напряму. Я думаю, що у нас все вийде, цих якісних змін можна дістатися. Дуже, дуже приємно, що ви молода людина. Що, ви, напевне, представляєте певну спільноту, яка також переймається цією проблематикою. І запрошуючи, як би мовити, публічно вас до співпраці, хочеться ще одне питання задати. Які дальші плани вашої організації, плани діяльності ось після круглого столу, які ви очікуєте від нього результати? Чи є у вас, чи присутні ви зараз у соціальних мережах для того, щоб люди подивилися на вашу діяльність? Ну, да, ми є в соціальних сетях, це в Фейсбуці. Вот. Тобі ж, кому цікаво, може почитати, чим ми займаємося, які мероприятия ми проводимо, у когось які пропозиції можуть обратитися і предложити, тобі ж, любая хороша ідея має бути підтримана и должен быть дан рост. Вот. Ну, в дальнейшем, что касается, допустим, вот мы занимаемся тарифами по электроэнергии, потому что, опять же повторюсь, это отправная точка инфляции. Сдвинула стоимость энергоносителя, подорожает абсолютно все. И ну, смысл для того же Облэнерго повышать стоимость тарифов, если она потом себе же будет покупать те же кабеля, по которым она себе поставляет электроэнергию, дороже. Ну, просто это утопично. От я хочу вам задати таке питання, яке непокоїть не тільки мене. Оце підвищення тарифів, воно дійсно обґрунтоване? Ну, є якесь публічне обґрунтування ось такого підвищення? Ну, как би,
им же помогает МВФ, МВФ же дает кредиты для того. У нас постоянно дефицит бюджета. Вот в связи с инфляцией нам не хватает этой валюты для того, чтобы был у нас укомплектован бюджет. И, ну, МВФ дает, опять же таки, под проценты и под условия. Одно из условий — это повышение тарифов. Поэтому, скажем так, для продавцов энергоносителей это, скажем так, можно сказать, коммерческий рай. Им просто разрешают повышать эти тарифы. Скажіть, будь ласка, чи вірите ви в те, а якщо вірите, то, можливо, скажіть, у який спосіб, щоб громадськість, ось ваша громадська організація, якимось чином впливала на ситуацію з тарифами? Ну, мы верим, что рано или поздно у нас будет, как в нормальной цивилизованной стране, законодательно запрещено повышение стоимости электроэнергии. То бишь это должен быть закон, проведенный через Верховную Раду, утвержденный президентом. Давайте повернемося все-таки до головної теми нашої передачі. Це от міграція молоді, втрата кращих молодих людей. От знаєте, про що я хочу поговорити? От дивлюся я от на студентів і спілкуючись з тими, які мають намір виїхати, вони, я думаю, ще не зовсім усвідомлюють наслідки ось такого виїзду. От я навіть зараз у цій студії хочу, можливо, вплинути на тих, хто ще вагається, залишити все ж таки тут. Навіть якщо представити, що там все буде окей, навіть якщо представити, що в нього буде достойна робота, там, зарплата, вирішення побутові проблеми, оце втрата коренів, втрата батьківщини, втрата перерізана щось дуже важливе і залишене позаду, ну, це якийсь такий екзистенційна катастрофа, це якась особистісна трагедія. От ви як ви відноситесь до такої проблематики? Да, у нас важко, да, у нас зараз в державі не вбачається якихось паростків, от дієвих точок росту. Ну, це ж можливо, ми шукаємо їх. От як ви таке прокоментуєте? Ну, у нас можна проводити, як би, параллели из столетней давности. У нас тогда тоже люди выезжали после тогда Октябрьской революции, люди эмигрировали, бежали, скажем так, от красных за границу. Тоже, но они, к сожалению, они своими там стали не сразу. Вот, читал, что многие возвращались, но в основном там оставались. Конечно же, люди там корни не пустят основные, потому что люди, выросшие на другой культуре, будут всегда там чужими. Другое, как воспитаны те люди по отношению к нам, потому что нормандскую теорию сотворения мира никто не отменял, и как они смотрят на нас, не говоря нам в лицо, вот, но подразумевая, это тоже нужно учитывать. И если люди этого не знают, то я советую им поднять эту информацию, чтобы потом это для них не было, ну, холодным душем. Давайте далее вплывать на молодь. Значит. Не, ну вы согласны, что нормандская теория, она как бы существует. Но вы маете на увазе утворение Киевской Руси, нормандская теория, ну, вплыв варягов на утворение Киевской Руси. Ну да, еще оттуда. Ну, скажімо так, эта теория тоже есть, ее не нужно отметать в сторону. Це інша тема, я тільки скажу як історик, що до приходу сюди варягів там... Ми жили дуже добре. Ну, були і наші слов'янські нормальні 100%. Утворення, вони управлялися. Ми жили і без них дуже навіть неплохо, але, скажімо так, эта теория, которая в їхній культурі присутствует, мешает нашим людям там хорошо ассимилировать. Это нужно учитывать. Дивіться, Володимире, що я хочу задати, яке питання. Одна справа тоді, 100 років тому, да? Виїхали в Канаду, припустимо. І в Канаді влада сказала: бачите, прерія, ось освоїте, виживете, молодці. Таким чином українці освоїли, і там, що не помиляюся, близько 3% українців, і українці вважаються нація-засновником Канади. Я навіть бачив якийсь хокейний матч, там в трійця іграли гравців Кравчук, Ходорчук і Бондаренко. Це одна справа. Вони там, ну, майже хазяєва, засновники. А якщо зараз такої ситуації немає, в будь-яку навіть страну, тим більше в європейську страну, не дадуть. Ви не те, що не хазяї, не те, що не засновники. Ви дещо таке, ось як в Польщі. Да? Ну, то, що не хочемо робити ми, будете робити ви. От це нам розрішає там. Або виконати якусь функцію. От поляки масово виїхали в Німеччину, зараз туди виїдуть українці, виконують якусь функцію певну, цю чорну роботу. Страшну. Їх вернуть назад.
А давайте подумаємо, а чи дійсно будуть умови для того, щоб вони там залишилися? Вони що, поляками стануть? У мене великі сумніви. Я відверто не, кажучи, не знаю, але у мене великі сумніви. Ну, чесно скажу, я как бы за границей работать, слава богу, пока не собираюсь ехать. Но у меня есть знакомые, которые, подорвавши здоровье, не имея средств там его восстановить, были вынуждены вернуться назад и лечиться здесь. И у них уже, по крайней мере, этих людей пропало желание, и у них исчезла иллюзия нормальной и сказочной жизни там, за границей. Тут же, якщо ми виховуємо дітей в Україні, ми їх виховуємо патріотами, ми тут поруч з ними, да? Ми формуємо з них цілісну особистість. Да, чувство плеча, тобі ж той чоловік знає, що його сюди підтримують, то там його ніхто підтримувати не буде. Як виховувати свою дитину, яка там, да? Якщо вона там вже записана у якийсь, ну, у людей не першого сорту, я відверто кажучи, не знаю. Тому от я думаю, правильно, що ми завели таку розмову, щоб по ту да, вплинути на люди повинні задумуватися. І точніше, я чутливо розумію, що якщо він приїде і буде працювати в той же самий Польщі, одна і та ж сама робота їм виконуєма і виконуєма поляком, він буде працювати, ну, часа на 3-4 більше за менші гроші. То бишь, человек это должен уже осознавать здесь, что к нему, это как бы уже, ну, сегрегация, людей делят на своих и чужих. Ну, я не хочу говорить там, ну, и действительно уже разделение. Ну, я строкову службу служив на радянсько-польському кордоні, на КПП. От я бачив, чим тоді займалися поляки, вони купляли у нас тут електротехніку, зокрема телевізор, везли туди. Тобто ми стартові економічні умови України у Польщі були аналогічні. Просто поляки зайнялися, стали економічним розвиток. Там мій тезка був Олешек Большарович, да, який керував дійсно системними, правильними, науково-обґрунтованими реформами, а не оцим шоу-бізнесом, які зараз на Україні. І у цьому відмінність. Ми про це говоримо людям, що треба займатися економікою, регіональною економікою, тоді все буде добре. Ну, к сожалению, у нас не совсем понятно, как цели и задачи, и вообще куда хотят привести наше государство. Потому что, с одной стороны, говорит одно, а происходит другое. Мы пропонуем самим вырешить, куда идти и ну, ставить в любом случае, нам только идти в рост. То бишь, нужно стабилизировать экономику, нужно, опять же таки, увеличивать рождаемость, потому что кто будет потом работать в этой экономике? Те люди, которые должны прийти, родиться и вырасти, и работать в нашей стране. Дякуємо. Шановне товариство, моїм співрозмовником сьогодні був Володимир Мельниченко, представник громадської організації «Фонд розвитку Сумщини». Сьогодні ми говорили про проблему міграції молоді за кордон. Ну, ми сподіваємося, що ми у цій студії з Володимиром переконали, можливо, когось із молодих людей, можливо, їх батьків, все ж таки залишитися на Україні. Сподіваємося, що вам було з нами цікаво. До побачення.